Щодня підлітки тікають з дому, і перелякані батьки не знають, що робити та куди звертатися і що думати. Для багатьох втеча дитини – справжній шок. Однак в цьому є цілком певні причини. І якщо про них знати, цього можна уникнути. Від втечі дитини з дому не застрахована жодна сім'я. Через скруту і голод з дому не йдуть. Основна ж причина – негативний емоційний клімат в родинах. Можливо, надто контролюючі батьки. А може бути протилежний випадок – байдужі батьки абсолютно до дитини. Не цікавляться, не знають. Можливі навіть випадки насильства над дитиною, і фізичного, емоційного насильства. І в якийсь момент, це залежно якого віку дитини, так? Дитина не витримує цього тиску і просто не знаходить іншого способу, як піти. В основі дитячих втеч завжди лежить внутрішній конфлікт в родині. Навіть якщо, по суті, він таким вже конфліктним і не є. Відсутність можливості поговорити, розповісти про власні проблеми, запитати поради – це теж вважається внутрішнім конфліктом. Якщо це імпульсивне таке рішення, да, десь посварилися і вона просто хлопнула дверима і пішла, тут не передбачиш. А якщо це продумана така втеча, то буде складати речі. Да, чому зложені речі в рюкзачку? Чи десь вона не тратить гроші на сніданок, десь чи на їжу складає? Щоб... Тут, власне, добре, ну якби батьки цікавилися дитиною. В Україні цього року пропали безвісти 5 тисяч дітей. Цифра насправді вражаюча. Про неї заявила представник президента в парламенті Ірина Луценко. Підлітків, що втекли з дому, можна розділити на дві групи. Одні йдуть з інтернатів і неблагополучних сімей, у інших – перехідний вік. А тут може бути і перша любов, і непорозуміння з батьками, і бажання самостійності. Під час нашої діяльності, а саме під час патрулювання, нам приходять виклики про те, що зникають діти. Але на дані виклики ми стараємося дуже швидко реагувати та одразу вже розшуковуємо даних дітей, доставляємо їх додому, де вже в подальшому з батьками проводяться профілактичні бесіди з такими батьками, які не дивляться і не виконують свої, як би сказати, батьківські обов'язки прямі. Найпоширенішим періодом, коли дитина зважується на втечу з дому, є вік 10-15 років. Це складний психологічний період для неї. Найбільш поширеними причинами того, що діти втікають з дому, є сімейні сварки. Також під час своєї діяльності ми дуже багато проводимо бесід в школах. Також патрульні розповідають про випадок, який нещодавно трапився. Недавно була ситуація, коли екіпаж, патрулюючи місто пізно ввечері, побачив хлопчика з рюкзаком. Підійшовши до нього, запитали, чого саме так пізно він знаходиться на вулиці. Хлопчик повідомив, що він чекає шкільний автобус. Тоді мої колеги запитали його, де він саме проживає, і доставивши його за адресою, його бабуся повідомила, що не побачила, як хлопчик вийшов з дому. Психологи кажуть, після того, як дитина знайшлася, карати її за втечу ні в якому випадку не можна. Це найгірше, власне, що можна придумати, тому що якщо дитина через це втекла, якщо був уже епізод один, перший, і якщо їй, в принципі, сподобався її стан, тоді, коли вона не була вдома, такі втечі можуть повторюватися. Є діти, які хочуть таким чином відомстити, та, і не розуміють, наскільки це драма для батьків. І тому, ну, насамперед, треба забезпечити дитині якісь нормальні умови, щоб вона відпочила, щоб вона прийшла до себе, якщо її знайшли. Тож варто приділяти максимум уваги своїм дітям, цікавитися їхнім життям та інтересами, та знати, з ким товаришують та спілкуються.